вітання усім глядачам телеканалу «Центральний». В ефірі програма «Спорт» та я, її ведуча Крістіна Брігіда. Полтава спортмарафон. У нашому місті тривають заходи до Дня фізичної культури і спорту. Мініфутбол, волейбол, стрітбол, шахи, настільний теніс. Організатори представили різні види спорту, які доступні для аматорів. А стартував марафон турніром з легкої атлетики. Побувала там і наша знімальна група. Полтава спортмарафон розпочався зі змагань легкої атлетики. У легкоатлетичному манежі стадіону імені Олексія Бутовського полтавці бігали та стрибали у довжину. Усе для популяризації спорту та здорового способу життя. Ми проводимо для дітей, наприклад, на ФДІСФ один змагання, а для старших 18 років для них проводять полумарафони, забіги. А от такі змагання, як показано виду спорту, і легка атлетика, і баскетбол, воно в нас люди займаються спортом, їм треба більше і більше змагань, вони приймали участь в цих змаганнях, популяризація спорту. Здорового способу життя в місті Полтава. Учасники – непрофесійні спортсмени. Олександр Скляр займається бігом, як то кажуть, для себе. Але вже має за своїми плечима подоланий напівмарафон. Короткі дистанції, як на цих змаганнях говорить, теж йому піддаються. Але тут необхідний інший підхід. Тут треба через себе переборювати і зажимати по максимальній все, що є. І ти вже, коли ззаді тебе біжать, ти тоді вже починаєш розкорятися. Загалом на цих змаганнях учасники мають пробігти 60 та 300 метрів. Окремі забіги для жінок і чоловіків. Олександр Лукошин сьогодні тут представляє клуб любителей бігу «Еней». У свої 73 ветеран постійно бере участь у змаганнях поряд із молоддю. Нещодавно, каже, у Харкові пробіг марафон – 42 кілометри. Біг для нас – це підтримання тонусу, антидепресант, антистресор. Ми вже такі, як благородна наркоманія, як говориться. Ми вже прив'язані до бігу. Я пізно почав. Я почав 35 років, але вже пробіжав 149 марафонів офіційних. Ну, рекорд області у мене на 100 кілометрів 8 часов 20 хвилин. Ще один вид легкої атлетики, у якому змагалися полтавці – стрибки у довжину з місця. Крістіна Брігіда, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Продовжився марафон змаганнями армреслерів. Непрофесійні спортсмени боролися просто неба у центрі Полтави. 47 найсильніших учасників випробовували свої сили в армспорті. Більше про це у сюжеті. Петровський парк. Саме тут встановили стіл для армреслінгу та зібрали найкращих рукоборців міста. Близько 50 учасників зареєструвалися на ці змагання. Групи будуть розведені, зафіксована відстань 1,5 метра і проводиться скан температурного режиму кожної особи. Це все фіксується і кожен мешканець, який бере участь у змаганнях, він робить технічну розписку технічної безпеки за дотримання всіх правил і умов змагань. Антон Біленко теж сьогодні буде боротися на руках. Каже, особливо до цих змагань не готувався, хіба що дещо посилив вправи на руки під час щоденної зарядки. Для нього у поєдинку, говорить, головне – психологічне налаштування. Треба ще бути підготовленим, бути психологічно, тобто на моралі. Не дивитись на суперника, який суперник, а вірити в себе просто. Тому що віра – це є саме сильне, що є у людини. Серед чоловіків учасники змагалися на праву та ліву руки у вагових категоріях 70, 90 та 90+. Жінки – в абсолютній ваговій категорії. В якості учасниці і судді на цьому турнірі майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка Європи та світу Ліна Деменко. Вона в армспорті з 2013 року. Як навчалася, у нас був день здоров'я і мені запропонували піднімати гирі. Ну, мене замітив тренери, тепер я вже ніяк не зійду. Серед чоловіків у різних вагових категоріях перемогу святкували Вадим Литвин, Лаврентій Заркуа, Едуард Гиря. Серед жінок – Ліна Деменко. Крістіна Брігіда, Сергій Сапітий, телеканал «Центральний». Стадіон «Динамо» цього тижня приймав мініфутбольні матчі учасників спортмарафону. 8 команд змагалися за звання найкращої у цьому виді спорту. Спершу грали у двох підгрупах по 4 команди учасниці, потім відбулися стикові матчі. За регламентом змагань – один матч, 2 тайми по 12 хвилин. У підсумку мініфутбольного турніру трійка лідерів виглядає так. На першому місці – команда «Шахтар Полтава», друге місце – команда «ФК Зінці», третя – команда «Надія». В рамках Дня фізкультури і спорту ми зробили цілий тиждень для того, щоб максимально залучити простих полтавців до занять спортом для популяризації. Обирали види спорту? Так, це звісно. Якщо ми говоримо про футбол, волейбол, то це неможливо, а фактично наймасовіші види спорту, так, ігрові види спорту. І загалом ті, які користуються найбільшою популярністю полтавців, та й обирали
Ну і також обов'язково враховували елемент видовищності, тому що ну, якби, масові заходи, які відбуваються на вулиці, мають бути красивими для полтавців. Волейбол також став частиною спортивного марафону у Полтаві. На стадіоні «Динамо» пройшли матчі серед чоловіків та жінок категорії 18+. Учасники змагань кажуть, подібні турніри допомагають продемонструвати свої здібності, показати те, що вони вміють. Волейболісти в один голос запевняють, проводити такі турніри у місті потрібно. Це загальний розвиток нашого міста. І чим більше змагань, тим більше у нас будуть переможців, вони будуть десь проходити далі, там на українському рівні. В принципі, у нас дуже непогано в цьому році, і наша збірна України показала себе на чемпіонаті світу, вийшла в 1-8, так, в 1-8. І ну, у нас волейбол вже впевнено розвивається, так. Полтавка Марина Полапа – переможниця Кубку світу з фіт-модель. Сьогодні у нашій студії поговоримо із чемпіонкою та її тренером. У нашій програмі переможниця Кубку світу з фіт-модель Марина Полапа та заслужений тренер України Лернік Матосян. Вітаю вас в нашій студії. Здравствуйте. Шлях до цієї золотої нагороди, до цього кубку був непростим. І в прямому, і в переносному значенні цього слова. Я знаю, що були пригоди у вас по дорозі до Латвії. Розкажіть, будь ласка, пане Лерніку, як добиралися до цього кубку світу? Ви так багато вже розказували в соцсетях об этом. Ну, розкажу вам з самого початку. Да? Этот чемпіонат із України повинні були їхати 12 спортсменок. Они были отобраны в команду, и у всех были куплены билеты на самолет. И мы все с радостью ждали того дня, чтобы поехать. И тут 3 дня до того объявляют, чтобы Латвия закрыта, рейсы все отменили, ну и все распустили руки. Девушки готовились, ну, сидя, значит, и, вернее, зная мой характер, Марина, я думаю, она была спокойная, что даже она объявила, что я знаю моего тренера, мы даже и пешком доберемся, если нужно будет. А в самом деле оно придумано было это мною, и я предложил всем поехать, я хотел нанимать автобус, сам сесть за руль, вести всю команду. Ну, многие, которые уже расслабились, девушки то начали кушать, то... Відмовилися да, від участі. Да, все там. Можно сказать, чтобы остались там 3 или 4 девочек, которые согласились с нами ехать. Ну, и я взял свою машину, решил на своей собственной машине поехать, как бы ни было доехать. Но предупредили нас, что вас не пустят, не едьте. Там с нами поехала одна девушка, которая у него была готова документы. Да, мы сели и поехали. Ну, поехали так, едем и едем. И тут на границе нас здравствуйте и до свидания. Не пропускают? Не пропускают. Не пропустили, там задержали, там были проблемы. Прямо на кордоне, там ни назад, ни вперед. Никуда. Вот сядьте тут и все. Раз вы сюда заехали, значит, вы уже никуда не поедете. И тут в Беларуси нам дали всего 24 часа покинуть Беларусь и вернуться на Украину. Я им головой так, спасибо, ребята, конечно, мы поедем. И сделали большой, огромный круг. Нашел маленький такой участок кордона Беларуси с Латвией. Ну и мы поехали там. Мы бедные спортсмены, пожалуйста, нас пустите, нас там ждут. Правда, не с радостью, там тоже были много проблем, задержали 5-6 часов, и там, и там, и там, и там. В итоге, где-то 1 часа ночи мы заехали в Латвию, а на следующее утро у нас регистрация. Ну и там еще надо было 300 километров ехать, в общем, под утро мы уже были в гостинице. Встигнули доїхати. Да, і організатори утром, коли прийшли вже на реєстрацію, побачили нас. Ну, я скажу, що ви радувалися, і що і для них було це сюрприз. Несподіванко, да, так? Да. Добралися до цих змагань. Марино, до вас буде запитання. Врешті, як відбуваються самі змагання з фіт-модель? Розкажіть нам, будь ласка, що відбувається на сцені. Ми на сцену виходимо 3 рази.
первый раз спортсменки выходят в сдельном купальнике, показывают свое тело. Второй раз мы выходим в красивых вечерних платьях. У нас есть, по-моему, минута. У нас свободное позирование, мы можем по сцене походить, с разных ракурсов себя показать. И третий раз, ну, естественно, топ-6 выходят на награждение. Вот. Что в первом, что во втором раунде у нас есть обязательное сравнение. То есть мы сначала по одной все выходим, дефиле свое показываем, а потом нас выставляют всех в одну линию и... Четыре раза повернуться нужно всем спортсменкам вместе для того, чтобы судьи увидели поревняли. Вид спереди, вид с одного боку, вид сзади, вид с другого боку, ну и снова спереди. В платьях так же само. Як судді оцінюють виступи, пане Лернику, розкажіть нам, будь ласка, на що звертають увагу от під час виступу спортсменки? Ну да, оцінюється пропорція тіла спортсменки, макіяж, купальник, красоту, правильна подача на сцені. Там сидять судді, у кожного своє мнення. Потім плюсується, мінусується і там... Загальні бали, так, отримається? Таким способом. Марино, для вас що найскладніше, найважче от під час виступу на сцені? Ну, настоящий спортсмен на сцене должен уже получать удовольствие. На сцене не должно быть тяжело, сложно, волнительно и так далее. С этим нужно бороться, потому что если на сцене нервничать, переживать, невозможно контролировать свое тело. Самое тяжелое на соревнованиях, оно делается не на сцене, оно делается дома, в тренажерном зале, в салонах красоты. Да, вот это самое тяжелое. А то, що робиться на сцені, воно вже найприємніше. Для вас наскільки інтенсивною була підготовка перед цим Кубком світу? Як часто тренувалися на день? Скільки було тренувань у вас? Доходило до того, що у мене було навіть 3 тренування в день. У мене була силова тренування, кардіотренування, і після кардіотренування у нас було додано плавання. Але спустя за 2,5 тижні до соревновань в подготовку мою включилась Ирина Игоревна Делиева, это представитель нашей Украинской Федерации бодибилдинга, она международная судья категории А, ну, лучше нее в Украине нет. И она внесла свои коррективы, естественно, там за несколько буквально недель форма улучшилась, наверное, процентов на 150. Да, секреты рассказывать не буду, не поделюсь. У каждого спортсмена свои секреты. Но как бы такая подготовка у меня была впервые в жизни. Ну и результат, он не то что налицо, он на все тело. Вот бачимо результат, кубок да. И медаль. Да, у нас был пик нашей подготовки, да, вот можно так и назвать, наши знания. Вот к этой подготовке еще добавилось более профессионального, можно так назвать, тренера, который нам помогла, и мы очень ей благодарны. Зараз у вас на першому плані нові змагання. Я знаю, що дуже скоро ви відправляєтеся на чемпіонат Європи, так? Да. Розкажіть нам, будь ласка, про ці змагання, як до них готуєтеся, наскільки вони важливі для вас? К этим соревнованиям, это чемпіонат Європи, він буде проводитися з 16 по 21 сентября. Готовлюсь так же, как и готовилась на Кубок мира, но еще более ответственно, уже, ну, грубо говоря, да, с готовой формой и там по миллиметру, по сантиметру точим тело. Филигранная работа завершилась. Да, никаких расслаблений, вообще никаких расслаблений. Это будет официальный чемпионат Европы, в который впервые, наверное, за историю, да, да, включили первые, да. Номинацию фитнес-модель. И у нас, у девочек фитнес-модели, есть возможность ехать с всей командой и соревноваться на чемпионате Европы вместе со всеми. Такие исторические змагания, да. Так, для Украины, для Европы. Пане Лернику, а вы, если скажете про эти будущие змагания, какие настрои у Марины, нет, у вас? Настрои у меня всегда, вот мы умеем, чтобы было немножко понятно зрителю, да, мы умеем достойно проиграть и достойно хотим выиграть. Так? Мы на любое соревнование, когда едем, естественно, это любой спортсмен едет выигрывать. Бывают моменты, ошибки, которые у нас, скажем, вот мы проиграли, там серебро взяли, да? Мы ищем на следующей подготовке вот ошибки вот эти. Еще допрацювати потрібно. Да, да. И мы его устраняем, потом идем на следующее соревнование, вот
так по кругу. Вот у нас такой цель. У вас, Марина, от чого прагнете найбільше досягти у цьому спорті? Є срібні медалі, є вже золота медаль. Що ще? Ну, как можно больше золотых медалей, естественно. Кубок світу, чемпіонат світу, чемпіонат Європи. І кубок міра, чемпіонат Європи, і кубок міра, і чемпіонат міра. І впереді ще в декабрі є такі соревнования, це спортивний фестиваль «Арнольд Класік». Дай Бог, хватит здоровья до декабря месяца, додержу форму, поедем и туда выступим. Конечно, каждому спортсмену хочется быть первым, и каждый спортсмен мечтает, чтобы в его честь на сцене звучал гимн. Это эмоции, которые вы не найдете нигде. Это не передать ни словами, ни глазами, ни эмоциями, там, ни телом, абсолютно ничем. Это нужно просто один раз почувствовать. У меня дрожали руки, ноги, а мы стоим на каблуках, на огромных каблуках, на 12 сантиметрах. И вот когда называют имя победителя, все спортсмены, которых наградили, они стоят впереди. Победитель стоит сзади, и ему еще нужно пройти до места награждения. Я не знаю, как я не упала, у меня было длинное платье, шлейф. Хвилювання вже від того, що ви переможниця. Так, да, це непередаваємо емоції. А коли включається гімн, просто не то, що сльози ручьем льються, і соплі текли у мене вже. Це просто, ну, це невероятні емоції. Неможливо передати, так, ці емоції? Так, да, і хочеться як можна більше раз в дальнейшем испытывать ці емоції. Скільки буде хватати здоров'я, стільки буду виступати. Ми вам бажаємо, щоб ця мрія ваша здійснилася, щоб дійсно гімн України лунав якомога частіше на міжнародних змаганнях. Я дуже вам вдячна за нашу сьогоднішню розмову. А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні у нашій студії були переможниця Кубку світу світ-модель Марина Полапа та заслужений тренер України Лернік Матосян. А ми переходимо до інших новин. New Run проводить старти в багатьох містах України, у тому числі в Полтаві, Черкасах, Сумах, Миколаєві, Чернігові, Житомирі. 2020 рік вніс свої корективи та новий формат. Як проходив забіг у Полтаві, знає Анна Ружін. Через карантин масових маршрутів немає. Учасники з трекерами бігають де захочуть. Дороги у місті для цього не перекривають, тож хвилі обурень у полтавців не було. Офіційна участь у напівмарафоні розпочиналася зранку 6 вересня. Участники могли бежать в любом городе Украины, и не только Украина, а так и было. Но полтавский полумарафон наш поддержала все-таки больше всего участников, которые бежали в Полтаве, непосредственно в центре города, на корпусном саду на нашем. На корпусном саду бежало около 300 человек. С 7 утра до 2 часов дня участники могли стартовать, когда им удобно. Всего в мероприятии на трех дистанциях приняло участие около 900 человек. Жодного точно визначеного шляху немає. Однак у соцмережах опублікували рекомендований маршрут – коло на 950 метрів навколо парку «Корпусний сад». Традиційно забіги проводили на три дистанції – 5, 10 та 21 кілометр. В прошлом году в Полтаве бежало 6 тысяч человек, но в этом году нет детских забегов, нет эстафет, нет командных забегов, нет первого километра, к сожалению. Но, тем не менее, истинные поклонники бега, те, кто уже бегают, поддержали мероприятия на дистанциях 5, 10, 21 километр. Вся Украина принимала участие в полтавском полумарафоне, бежали во всех областных центрах, были участники, которые преодолевают эту дистанцию за границей. Учасники мали стартувати з будь-якого місця. Ліміти часу всіх дистанцій закінчувалися о 14-й годині. Після цього упродовж доби учасники повинні були самостійно відправити активне посилання на трек і фото з дистанції. За цими результатами визначали переможців. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Розіграш півфінальних та фінальної серії плей-офф чемпіонату УХЛ сезону 19-20 років призупинено мінімум на 2 тижні через виявлення COVID-19 у 19 хокеїстів Донбасу і 2 гравців «Білого Барсу», повідомляє прес-служба УХЛ. Також тести на коронавірус здали Дніпро і Кременчук. Після проведення повторних тестів у команд півфіналістів плей-офф УХЛ ліга прийме рішення про дати продовження плей-офф. Нагадаємо, що команди вже зіграли по 2 півфінальних поєдинки. На даний момент Кременчук веде в серії у «Білого Барсу» з рахунком 2-0, а в парі між Донбасом і Дніпром встановився паритет 1-1.
Днями у Харкові пройшов чемпіонат України з греко-римської боротьби серед кадетів, пише інтернет-видання «Полтавщина Спорт». Другим у ваговій категорії до 45 кілограмів став кременчужанин Богдан Мирний. Він переміг Дем'яна Костенюка з Хмельницького та Дмитра Топалова із Запоріжжя, а у фіналі поступився Микиті Дементієву з Маріуполя. Третє місце у ваговій категорії до 71 кілограма посів Владислав Іваніна з Миргорода. Він переміг Марка Чобіткова з Кривого Рогу, Іларіона Турчаннікова із Харкова та Назара Шандрука з Рівного. У півфіналі Влад поступився Станіславу Соболю з Кривого Рогу і потім у бронзовому фіналі переміг Івана Чмиря з Мукачевого. На цьому у мене все. З вами була Крістіна Брігіда. Бережіть себе, а ми побачимося рівно за тиждень о цій порі на телеканалі «Центральний».